Дедлайни пенсійної реформи. Перший етап уже розпочали, а от другий, який передбачає створення накопичувальної системи, поки що ні. І коли це відбудеться, невідомо. Детальніше розповість Ірина Розова. Пенсійну реформу запровадили наприкінці минулого року. Найголовніше, що передбачається, це створення обов'язкової накопичувальної системи. Тобто із зарплати кожного українця будуть вираховувати від 2 до 7%. Андрій працює фінансистом. Каже, що заробітна плата невисока. До того ж, він не впевнений, чи потраплять гроші на його особистий рахунок. Така система працює у всьому світі, в західних країнах, там в Японії. Але це в країнах, де люди мають довіру до уряду і до банківської системи. А наша корупційна країна, я не знаю, куди підуть мої гроші. Пенсійна законодавча база майже створена. Залишилось визначитись із розміром відрахувань та віком, з якого розпочнуться обов'язкові внески. Але чи почне діяти накопичувальна система з 1 січня – невідомо. З 1 січня повинні розпочатися внески, але не визначено ні розмір внесків, ні всіх інших питань. Тому тільки після прийняття закону, відповідно, можливе запровадження самого другого рівня. Базовий варіант – це 35 років і молодше. Так? Це якби такий варіант, який... Ну, найменше питань, можливо, виникає. Не визначились також і з тим, де саме пенсійні гроші будуть зберігатись. Точніше, хто відповідатиме за них. Адже, окрім зберігання, структура має примножити внески людини. Такий собі своєрідний депозит. Основне завдання системи – збільшити розмір, да, за рахунок інвестування. І це досить така непроста справа. Частина коштів повинна інвестувати. Інвестуватися у розвинуті фінансові ринки, які є ринками там Західної Європи або Америки. Класичні накопичувальні системи на Заході працюють не менше 25-30 років, тож перші результати помітні не одразу. У більшості країн ЄС пенсійну реформу запровадили давно. Українські експерти стверджують, якби в нашій країні запровадили реформу 20 років тому, зараз пенсії були б вдвічі більші. Ірина Розова, Олег Невідомський, Андрій Ярковий, Сергій Коваль, Павло Лисенко. Подробиці телеканал «Інтер».